П'ятниця. На годинок у 12:30. Це зупинка транспорту площа Фестивальна у Запоріжжі. Саме тут сьогодні патрульні проводять перевірку щодо дотримання водіями та пасажирами громадського транспорту карантинного режиму. Так, пасажири зобов'язані мати спеціальні дозвільні довідки на проїзд та засоби індивідуального захисту – маски. У присутності кореспондентів Суспільного патрульні перевірили 4 громадські транспорти. Водії стверджують, що завжди перевіряють наявність довідок та масок. Без них у салон потенційних пасажирів не пускають. Не пускаємо. Без довідок не пускаєте? Ні. Чи завжди перевіряєте? Перевозимо з довідками. Завжди запитуєте? Лише з довідками, так. Да. Перевіряєте довідки? Постоянно, при вході. Скільки приблизно пасажирів перетин? Ну, плюс-мінус, щоб 3-4 місця було свободних завжди. Заходимо у салон транспорту, який для перевірки зупинили правоохоронці. У руках пасажири вже тримають довідки та посвідчення особи. Медичні маски також наявні. Мешканець Запоріжжя Євген Самойлік на роботу їздить громадським транспортом. Спеціальну довідку має, тому проблем з проїздом у нього не виникало. Постійно з пропуском, без пропуску. Постійно з перепусткою. Без перепустки нікуди не поїдеш. Кожного дня їжджу на роботу обов'язково з перепусткою. І тим більше пізно їхати якось треба. Лише на транспорті. Їду з «Аврори» сюди, на Фестивальну. Останнім часом, коли з'явилися перепустки, взагалі проблем з проїздом немає. Без перепусток транспорт просто проїжджав повз, тому що був постійно забитим, а так, в принципі, нормально. Я їжджу згідно з роботою. І серед дня їжджу. З Бородинського сюди. Зранку усі за перепустками. Все добре. Заходи, звичайно, потрібні для безпеки будь-якої людини. Про результати сьогоднішньої перевірки кореспондентам Суспільного розповів лейтенант поліції Руслан Баглюк. Всі особи, яких сьогодні перевіряли у транспортних засобах, правил карантину та законодавства дотримуються. Грубих порушень не було, каже правоохоронець. Ми всі перебували, маска не було, виявлено не однієї особи, яка була без маски. Також запитували водіїв, чи проводять інструктаж згідно постанови 211 Кабінету міністрів. Водії підтвердили, так, що всіх пасажирів вони пропускають по перепусткам. Також, що всі повинні бути в масках. Порушень, як такових, не було б виявлено. Було одне, ну не грубе, чоловік сам вийшов, сам пояснив, що так він порушив, що він дуже сильно поспішав, сказав, що далі поїде на таксі, що не буде користуватись транспортом маршрутним. В наших службових планшетах є база коронавірусна, на якій ми перевіряємо осіб, які мають бути на самоізоляції, чи перебувають, беремо особу, дані її, вносимо в базу, перевіряємо, чи не знаходиться особа на самоізоляції. Перевіривши даного громадянина, ніяких порушень не виявлено. Нині, за словами Руслана Баглюка, з порушниками спершу проводять профілактичні бесіди. У випадку, якщо вони не допомагають, правоохоронці діють відповідно до чинного законодавства, складають протоколи та надсилають їх до суду. Нагадаємо, відповідно до статті 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил карантину при коронавірусі можуть накласти штраф від 17 до 32 тисяч гривень за рішенням суду. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.